Привіт усім! Як завжди у суботу ми зустрічаємось в арт-позитиві. Сьогодні в програмі. Житомирський музичний гурт My Generation виконує музику в стилі лірик-хард-рок. Заснований у 2015 році двома учасниками колективу Віталієм Грибенюком та Євгеном Коваленко. Майже одразу до гурту долучився новий учасник – гітарист Влад Ранківський. Колектив зіграв свій дебютний концерт на фестивалі «Різдвяний ярмарок», що проходив нещодавно. Сьогодні в арт-позитиві живе виконання та історія з перших вуст. Зустрічайте в студії арт-позитиву житомирський музичний гурт My Generation. Що хоче бути кращим, псують твоє життя та роблять його вашим. Залишилось каплі ні добра, ні зла. Лиш звір, який не знає одноразові слова. Як бути, як жити, як вірити собі. Добрі своєї, як зійти, коли веду сліпі. Як бути, як жити, як вірити собі. Добрі своєї, як зійти, коли веду сліпі. Дякую, хлопці, за музику, за те, що ви сьогодні в студії арт-позитиву. Привіт всім. Сподіваюсь, настрій гарний. Якщо ні, будемо підіймати один одному, так, але ж я вважаю, що все буде добре. Давайте розпочнемо з того, що я представлю вас глядачам, так? Віталій Грибенюк. Так. Вокал, також грає на гітарі. Влад Ранківський, гітарист гурту. І Євген Коваленко, клавіші. Хлопці, я знаю, що ви зібралися нещодавно, так? Зовсім нещодавно. Саме в цьому складі. Мабуть, що музикою ви вже й займалися раніше, але ось хочеться почути від вас. Розкажіть історію, як ви зібралися. Ну, дивіться, ми займаємося музикою вже досить давно. Наш клавішник Євген – це вихованець музичної школи. Він вже музикою займається, як з Владом разом взяти. Влад займається років 10, вже 12. Музикою, саме гітарою та вокалом. Він на нашому гурті буде бек-вокал і гітара. До речі, клавішник наш, він буде і на бас-гітарі грати, і також буде бек-вокал. Я займаюся відносно зі всіма, я займаюся мало,
Я займаюся років 6 гітарою і ще менше вокалом. Але ми так от настроїлись, така настройка бойова, і ми готові так запалювати в Житомирі. Ну, ось так цікаво, як ви вирішили, що ось потрібно, ви познайомились, ви друзі між собою, ось так, що ось зробити гурт. Я знаю, що в Житомирі нас багато музичних гуртів, взагалі таке місто музичне, і так ось люди зустрічаються, тусуються, якби там, давайте гурт якийсь там зробимо. Як ви вважаєте, це у вас серйозно буде, надовго, чи ось так просто хочеться якісь амбіції творчі, щось таке? Хочеться сказати, по-перше, що це не амбіційний якийсь проєкт молодих музикантів, це спроба змінити музику на краще в Житомирі саме і в Україні. Це спроба зробити якийсь скачок вперед, щоб от поставити музику на інший зовсім рівень. Ми не пишемо пісні, ми пишемо саундтрек до життя людей, які нас слухають. Ми хочемо, ми коли працюємо над піснями, ми вкладаємо максимально багато туди, щоб людина зранку вставши і коли вона п'є чашку кави, да, вона прослухала нашу пісню і розуміла, що ось воно, да, оце це настрій на весь день. Зібрались ми, тому що ми всі друзі, всі познайомились в університеті. З Женєю я знайомий ще з першого курсу. От, з Владом я познайомився, коли я був на третьому курсі, він прийшов на перший. От, і ось якби вирішили грати разом, то що знаємо один одного. Чому саме така назва? Ну, тобто, звичайне питання, але все ж таки цікаво, чому не українською? В цій назві дуже багато приймали участь, і я, і клавішник Женя. Угу. Чому My Generation? Чому не українською? Чому саме My Generation? Тому що, по-перше, не українською ми дивимося трошки далі. Ми не цілимо як країна, чи саме наше місто. Ми цілимо трошки далі. Тому якби це інтернаціональна назва така. А чому саме My Generation? Тому що My Generation — це моє покоління. Назва прийшла в голову, чесно кажучи, після слів, коли ти чуєш, як ходять люди не твого покоління і кажуть, що от наше покоління було такі. От, і це такий виклик, така спроба показати, що от наше покоління нічим не гірше вашого. Тобто ми пишемо пісні, які писались, покоління більш старше писало, тобто на цьому строїться текст та музика, тобто це old school. Якби ми намагаємося притримуватися цієї такої планки, і тому якби саме My Generation, і, ну, якось так, це щоб такий виклик, самовираження. Що ми також чогось варті, так? Так, звичайно. Давайте ще трохи музики, а потім ще поспілкуємося, що зараз ви будете грати. Розкажіть про, як називається пісня, можливо, якусь таку коротеньку історію створення, якщо можна. Пісня називається «Образ на вікні», була написана в дивні, насправді, часи, так, коли мій друг, він сидів на підвіконні і просто він сидів, він курив і розповідав про життя. Він філософствував, і від цього народилась пісня, і текст зараз почуєте і дізнаєтесь, чому так. Давайте. Вже поїхали. Світ запалений, немов легені, здоровий глузд вже варений, а очі ще зелені. Слова закінчились, як цукор в автоматі. Реальності сплились судом, а ми долоні сжаті. Пасмами сигаретний дим, самотній образ на вікні, спогади про дім, слова ховаюся у твоїй голові, заплуталось волосся в руках твоєх. Thank you.
правду кажуть, що час лікує. Якщо нам руки зв'яжуть, чи він нас врятує? А небеса чужі дім, в якому нікого немає. Капризне лиш дитя, як пантомі в молитвах нас кривляє. Пустими пасмами сигаретний дим, самоті образ на вікні і спогади про дім. Слова ховаються у твоїй голові, заплутало словося в думках твоєх. Yeah, yeah, в думках твоєх. Yeah, yeah, в думках твоєх. Yeah, yeah, в думках твоєх. Дякую, хлопці, така лірична, гарна пісня, мені подобається. До речі, а хто у вас пише тексти, музику? По текстам більше, якби це моя частина, а от музику ми створюємо разом. Тобто, чесно, без музикантів я не уявляю собі, як могла би ця музика жити насправді. І завдяки музикантам от воно це все живе. Текст живе. Основна задача — зробити, щоб музика надихала, створила атмосферу під текст. Тому якби хлопці всім дуже сильно справляються. Якби, ну. А звідки взагалі збереш сюжети для текстів? Якби такі молоді, ще якби досвіду, можна сказати, такого нема, але є почуття, мабуть, є там навколишнє середовище. Ось як в тебе саме це? Де ти береш сюжет? Ну, в основному це ідея якось від себе, це якісь життєві моменти або прочитані книги якісь. Дивишся, спочатку створюється картинка в мені. Спочатку картинка, а тільки потім ти від цієї картинки починаєш писати текст. Ти розумієш, ти задаєш ці питання, чи можеш ти його писати так, щоб це було достойно. Картинка класна в голові, а чи зможеш написати такий же текст? І ти пробуєш. Якщо в тебе виходить, все класно. Буває, не виходить, але це таке. Ну, це ж творчість, якби. Звичайно. Завжди все виходить. Але круто, що українською мовою, якби, чи у вас є ще якоїсь там англійською, можливо, що зараз ти модно? Ми працюємо, у нас є пісні англійською мовою, але ми їх не принесли сьогодні в студію, на жаль. Є пісні англійською мовою, одна пісня це так точно є. А от є російською ще мовою. Ми якби не намагаємося показати своєю творчістю, що музика повинна бути вона інтернаціональна. Це мистецтво, яке поєднує людей, які не спілкуються, от, наприклад, українською, так, або там англійською, або якоюсь там французькою, але є інтернаціональна мова для музики. Музику зрозуміють всі, там не важливо, на якій мові розмовляють. Звичайно. Ну, якби так. Влад, я бачу, що ти на гітарі такий якийсь автограф чи що це таке. І взагалі розкажи про себе. Ну, якось так вийшло, що з дитинства, ще з років десь, мабуть, 8, щось так загорівся. Дивився багато вже з того моменту, слухав музики, дуже багато. Вже з того часу я розумів, що щось це моє і щось, скоріш за все, моє життя буде пов'язане саме з цим. Ось, ну і тому перша гітара з'явилась 8 років. Угу. Трошки вчився сам, потім музична школа, закінчив музичну школу. Ось, ну потім університет, намагаюся розвиватись далі в цьому плані. Може, ти скажеш, що ти професіонал, якби, да? Якщо закінчив і школу музичну вже. Ну, я б не сказав, що я професіонал, просто. Намагаюся. Я б сказав би. Бачиш, друзі підтримують, так. Це приємно. А що це за автограф такий, мені цікаво? Це щось має якісь значення, чи так просто? Це автограф Жені Галіща. А Торваль, так? Торваль, ага. Так. Це група, яку от просто обожнюю. Це, мабуть, мої кумири є. Да. Це просто на твоїй гітарі, вони це якби автограф просто, дали, так? Так. Сходив на концерт, була з собою гітарою. Чому б ні? Це якось мене надихає іноді.
А ти взагалі яку музику любиш? Взагалі я меломан. Меломан. Насправді. Я можу слухати один день одну музику, наступного дня можу слухати зовсім іншу музику, яка відрізняється. Тобто, ну, якось так. Євген, чим ти займаєшся в житті, коли не займаєшся музикою? Ну, коли не займаюся музикою, то життя, в принципі, також є достатньо насиченим. Навчаюсь на психолога взагалі, і ось якби десь наприкінці 4-го курсу прийшла думка пов'язати психологію з музикою. Тобто такий напрямок музичної терапії зробити, якщо це вийде, звісно. Так, ось люблю. В принципі, люблю подорожувати, люблю займатися спортом, люблю читати книжки, ну, люблю розвиток, якийсь рух, який підштовхує мене до, ну, якби, далі, ну, жити, якби, спрямовано. Скільки часу ти саме музиці приділяєш? Як у вас репетиції відбуваються? Я знаю, що у нас взагалі-то складно в Житомирі знайти якусь там базу, ця апаратура, вона все дуже дорого коштує, але люди знаходять, музиканти, якби, вони працюють над цим. Як це в вашій групі? Де ви займаєтеся? Де у вас репетиції відбуваються? Ми достатньо серйозно до нашого проєкту відносимося і до концертів готуємося десь буквально по 4 репетиції, десь по 2 години виділяємо. Тобто, якщо у нас репертуар 8 пісень, які займають в середньому 40 хвилин або навіть півгодини, ось, то уявіть собі, скільки разів ми це все програємо, що можемо, можливо, навіть сліпу вже це зіграти, тобто, щоб впевнено це бути. А зараз, якби, немає проблем, де репетирувати. Є достатньо багато таких баз музичних, з достатньо хорошої апаратури професійної, тобто такі люди там кваліфіковані, компетентні, які, ну, все там підключають, тобто нам звук настраюють і, ну, все проходить добре. А як ти відчуваєш, як вас публіка сприймає? Ну, тобто ви ж про це думаєте, ви спілкуєтеся після концертів, так? От як ви вважаєте, ваші такі враження? Ну, мені здається, що нас сприймають достатньо позитивно по відгукам, що ми, якби, на цьому етапі зараз, на початковому, ми людям подобаємося, що, ну, ця музика їх заряджає, тобто є, є люди, які пишуть нашому вокалісту Віталіку відгуки, що, ну, ви дуже класні, там, де ви будете далі виступати, що ще потрібно, там, чи у вас буде гурт ще розростатися, більш такий драйвовий, чи ви там будете залишатися в такому составі, як, ну, як зараз. Ну і так, це також мотивує, що і така в нас покладається відповідальність, що ми повинні також не підводити цих людей і, ну, розвиватися далі, музику з кожним разом все краще робити. Ну, це дуже, якби, дуже гарно чути від людей. Позитивні відгуки, так, приємно. Так. Не такі, як всі, я знаю, така пісня у вас є. Чи це виклик суспільству? Євген. Це про той час, коли от буває таке, що дві людини, вони, їх розділяє саме от те, що вони є. А буває таке, що сам світ розділяє двох людей. І якби про це саме йде пісня. Ну, ми зараз почуємо. Дуже хочеться почути. Так, давайте, хлопці. Такі, але знаємо, що від себе не втекти, від цього не втекти. В цьому світі ми одні, лиш ти і я.
цьому світі, де ми рають почуття. В цьому світі ми одні назавжди. В цьому світі залишаєш мене ти. Обіцянки лиш слова, під текст брехні. Я з тобою, я твоя, сказала ти. День і ніч плетуть мені прощальні сни. Ми з тобою не такі, як всі. В цьому світі ми одні, лиш ти і я. В цьому світі, де вмирають почуття. В цьому світі ми одні назавжди. В цьому світі залишаєш мене ти. Дякую, хлопці, за пісню. Нещодавно, я знаю, ви виступали на Майдані Корольова, так? Розкажіть свої враження, ось як вам там було. Насправді дуже незвично, тому що от кожен з нас якби були учасниками різних проєктів, і коли ти граєш декілька днів, і тут тобі пишуть, що ми хочемо, щоб ти виступив. Mm. От, давайте збирайтесь з хлопцями і йдіть виступати. Це було доволі незвично і приємно водночас, то що якби ну, не чекали ми цього. Плюс в тому ще, що люди нас прийняли, людям сподобалось. І якби це дало поштовх до інших концертів, до самореклами якоїсь такої, до розвитку. Далі був концерт Юлії Балан. Це наша житомирська дівчина, музикант, так, яка дуже має великі проблеми зі здоров'ям. Так, збирали кошти музиканти. Збирали кошти, і якби було ось в цьому випадку було дуже-дуже приємно, що запросили для того, щоб допомогти людині. Якби ми вже зіштовхувалися з такою діяльністю, так, один раз до цього, але це було, організовували, і тому якби було дуже сильно приємно допомогти комусь. За допомогою наших пісень. Дуже приємно з вами спілкуватися, але у нас вже хвилини залишилися. Ми закінчимо на мажорній ноті і зіграємо «Щастя на землі» для всіх закоханих, для всіх, хто вірить в кохання. Оце, я думаю, якраз буде та пісня, яка потрібна на кінець. Може, починаємо, хлопці? Давайте, слухаємо. Нам з тобою добра, коли вирішили жити без рожевого скла.
Ми кохали та не знали, як себе зберегти. Але кожен раз світав після бурі темноти. Хоч і я не герой, але знаю, що з тобою будем разом назавжди. Не літав, не благав, я на небі малював наше щастя на землі. Займаючись коханням говорили та жили, цілувались та збирали наші зорі на землі. Що на нас тобою чекає, ми не знаємо, але віримо, що кохання навіть після смерті живе. Хоч і я не герой, але знаю, що з тобою будем разом назавжди. Не літав, не благав, я на небі малював наше щастя на землі. Не герой, але знаю, що з тобою будем разом назавжди. Не літав, не благав, я на небі малював наше щастя на землі. Хоч і я не герой, але знаю, що з тобою будем разом назавжди. Не літав, не благав, я на небі малював наше щастя на землі. Дякую за участь у програмі. Хочу вам побажати творчого неспокою, гарного саморозвитку і, можливо, як ви кажете, наш Житомир будете прославляти десь, може, за її межами. На все добре. Дякую вам, дякую вам. Саме таким сьогодні був арт-позитив. Залишайтесь з нами. Йдіть завжди вперед, мрійте, працюйте, грайте, співайте. Та не забувайте, відоме те, що переступило популярне. Бувайте!